Ali da to malo babo, blej, tak što je to što prosto ubrati. Da on se stanje raz. Da on se stanje raz. Prosto, blej. Što su taki adski tam. Ну ти ж вступаєш. А да, я за швидко дам, звісно ж. Ну, вступав, типу, так був. Що, 26? Ні, я не веду. Мені здається. Давай. Давай. Для мене вона чіпає просто сюди.